Тіма, ходила, а рюкзак, наверное. Да, знам мы не уедем на туре. Всем привет, сегодня мы едем в стрит по Ірпеню с компанией. Короче, Дима пробився сьогодні самого ранку, у нього лопнула камера, пішов. Тому ми зараз на майстерні вилили. Ми ті два тюбіка пішли, Діма і Назар, магазди. Так, короче, ми скопились там, поїздили по сешечках, і тепер ми на першому споті, це пам'ятничок. Назар, зараз вам від першого лиця також зробимо. Да. Погнали. Чикс. А там стекло, я знаю, что там. Так что еду сюда. Вони, как лохиха, едут через стекло. Разбите скло, а я еду, как норч. Приехали на еще один спот, там ничего не сделали, бо там флет и все. Тут у нас дропчики и маются. Менелпедики, что хочешь, то есть. Катаемся. Ну все, колеса мокрые, я не мог полкапту сделать, честно. После того слайда мокрый. Давайте первый. Мы хотим 720 градусов. Ну, дровчик лайтовый. Давай, я за тобой буду дистанцию держать трошку. Yep. Ну, це було лайт, чесно. Ах! Пулкап не зробив, йо-моє. Так, пулкапчик ще раз для вас. Доберу. Чикс. Давай. А, що? Так, Назар приїхав. Давай, сразу. Оцей, Вадим боїться прийти. Я приїхав. О, на переднє! На переднє, нормально, на два. На переднє. На так, Вадим пригає другий раз, уже не на переднє, надіюсь. На два ровно, трус три. Чекс! Хорош. Yep. Йоу. Мощно. Сейчас выйдем. Так, мы приехали на наступный спот, тут сцена, и вот, дивіться, что тут. Ё-моё, тут пролетка через всю дорожку, зараз мы покажем. И тут сцена, и тут кабан. Так покажи скорость. Крутить, крутить. І не долетів, я понял. Тобто скорості треба багато. Скорості треба дофіга. Я б навіть, мабуть, так ось зробив. Що, я перший чи хто? Давай. Мальчик, отойди. Е, малыши. Ну давай, я їду. Прям крутить, да? Є, долетів. Так, ну я. Я долетів, але це було ледве-ледве, вести не дуже. Ну, з трючком можна, в принципі, зараз. Поїдемо на ще один кружок, погнали. Трохи. На задню, ну, тей було нормально. Кабан, давай! Оцей тип може странно пригнути. Тебе
Серьезно, ходов вообще мало. Погнали. Єман там ноздай був. Це було настільки скетч, я не можу. Цей тобоган був не дуже хороший, і ще я там на нос пішов. Зараз ще раз буде, я постараюсь, нормально. Ця прольотка, це така імба, це жесть. Ладно, я зараз ще раз спробую тобоган, це страшно. Один раз чуть через руль ниш. Так, їдемо ще раз на тобоган. Трохи на нос, ну не погано, нормально було. Так, тепер ми з Назаром паровозом. По тейбл-топчику. Тейбл-топ. Що, давай, погнали. Обережно. Давай, пішов. Блін, я прям за ним їду. Є, Майя зробив. Тип, і хороший. Я такий жорсткий зробив. Офігенно. Це круто, я такий ще хороший зробив. Вау, чекс! А це було просто. Є! Ти хороший зробив вроді, так? Я теж. Оце круто було, хорош. Прям паровозик Томас. Дивіться, що Діма було зі звіздою. Скільки, 6 зубов нема? Та більше. Більше? Считаємо. Вадимчик, йому потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8 уже. Воно тобі цеп, мабуть, нормально їло твою халфлінковську. Та це халфлінг з'їв цеп, тому що він широкий, поняв, і мені не влазило між цим. Бачиш, як воно сточено тут? Я поняв жорстко. Так, Вадим його подогнав зірочку. Це було кайфово, ми класно попригали. Кстати, вон, дивіться. Русський мір прийшов в ту хату. Топово тут попригали, зараз їдемо ще кудись далі. Зараз їдемо в магаз за легендарним напоєм під назвою «Клас». У тебе вілка так. І... І їдемо далі по стрічку. А чого у тебе вілка кам'яна? Так, ми в скейт-парк приїхали, тут погода непогана. Хмарно, але доволі жарко. І кабан уже з вами не кататься там стоїть. Коротше, зараз будемо кататися, може щось познімати також. Ніхрена там ноздайва не було. Так, дивіться, я вже заморився і дуже жарко, але зараз дещо лайтово сніму, який я навчився недавно. В веєрі, в квотері, этот вот, ікса. Щит, подожди, не пей, Вася, стань там, будь його.
Так, давай, снимаем бар с рюкзаком. Давай, давай. Ну, давай. Давай, давай, давай. И здесь я сразу упаду, сломаю себе жопу и буду ждать. В прямом эфире. Давай, падай. Не, падай. Не буду падать, зараз. Такие шины буду падать. Ну, даже прыгать не захочу. Не то, чтобы падать. Чу, чтобы Дима и падал, вот что. Та ему страшно. Так візьми ходов. Нема скорости. Вася, Вася, візьми ходов, ты что, ну... Ой-ой-ой! З рюкзаком! Капець, ти Вася, ти закрився своєю головою, башкою тобі. Ну, Вася. Вася, ну не стидно, не стидно. Мені було б стидно. Вася. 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 Ти що, Вася? Все, всім пока, ми їдемо додому на електропотязі. Ви зараз побачите, як буде там гарно, ми будемо гарно їхати. Мені степи, ти хороше ходити вдома. Їм так срача двом, да. Їх нема білетів. Ставимо 40 лайків, всім пока, ми кататися додому.